На Закарпатті почалась пора масового цвітіння борщівника. Хоч на перший погляд ця рослина виглядає досить привабливою, насправді вона дуже небезпечна. Лікарі переконливо радять не торкатись її руками, інакше ви ризикуєте отримати опіки. Побачити борщівник можна практично всюди – вздовж доріг, біля водойм та навіть у полях. Як виглядає ця рослина, знає майже кожен. Батьки про небезпечний бур'ян розповідають дітям та забороняють гуляти їм в місцях його розповсюдження. Я стараюсь дітей не пускати в такі місця. Кажу, граю у дворі чи де, ну, в такі місця я не дозволяю ходити. Ну, біля річок, десь де болота. Як величезні плантації, так і поодинокі рослини цього отруйного представника флори несуть серйозну небезпеку для здоров'я людини. Крім того, стебла борщівника, що знаходяться в заростях бур'яну, часом можна не помітити і отримати опіки, які дуже небезпечні і загрожують серйозними наслідками. На ділянки шкіри, які мали контакт із борщівником, появляються пухирі, з'являються на шкірі, які не можна скривати. Тоді з'являються на шкірі ерозивні ділянки, які погано і дуже довго заживають. Опіки від борщівника з'являються в тому випадку, якщо на уражену ділянку шкіри потрапляє сонячне проміння, тобто ультрафіолет. Відразу ж, коли є навіть підозра на те, що може бути або був контакт із рослиною, відразу покрити вражені ділянки шкіри якоюсь матерією, щоб не було доступу ультрафіолетового проміння. Тоді є така можливість і вірогідність, що або опіків взагалі не буде, або вони будуть не такими важкими. Першочергові дії при опіках – промити ділянку шкіри холодною водою та обов'язково звернутися до медзакладу. Розкривати пухирі категорично забороняється, адже це сприяє розвитку інфекції, також уповільнює відновлювальні процеси. Та найкраща профілактика – оминати плантації борщівника десятою дорогою.